Відновлення країни має відбутися вже зараз, адже це дає сили і можливості успішно боротися з країною-агресоркою. Так вважають фахівці галузі. Відбудова на рівні громад дає можливість економіці працювати, а це в свою чергу дозволяє створювати робочі місця, акумулювати надходження у бюджет за рахунок податків і як результат забезпечувати наших військових. Про відбудову, обсяги зруйнованого поговоримо далі. Ярослав Жаліло, керівник Центру економічних і соціальних досліджень на Національного інституту стратегічних досліджень, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Ярославе, я вас вітаю. Вітаю. Пане Ярославе, ну от, власне, Росія продовжує гатити по населеним пунктам, руйнуючи інфраструктуру, об'єкти виробництва, будинки. Тим не менш, відбудова у деяких районах, де це можливо, от як ми зараз побачили в сюжеті, таки відбувається. А як от ви розцінюєте темпи цієї відбудови? Відбудова зараз, не чекаючи завершення війни, це дійсно критично важливо, тому що перш за все це стійкість країни. Одна з складових стійкості нашої країни – це те, що ми мусимо відбудовувати критично важливі речі вже зараз. Це умова життя людей, це умова для повернення людей, як тих, хто тимчасово перемістився на територію України, так і тих, хто, можливо, частина тих, хто виїхав за кордон. І це можливість запускати певні виробничі процеси. Зрозуміло, що є регіони, де це можна зробити простіше. Є регіони, де поки що така відбудова, ну, навряд ймовірна і доцільна, тому що вони перебувають під потужними російськими обстрілами. Тому говорити про те, ну, або критикувати якісь темпи, ну, достатньо важко. Ми бачимо, що достатньо динамічно відбувається відбудова, скажімо, там, де от точкові якісь були атаки в різних містах України, не лише в Києві. Ми бачимо, що достатньо динамічно сьогодні відбудовується Київська область. Ми бачимо у сюжеті, що не бачили, що, ну, стараються максимально можливо швидко відновлювати ті частини Херсонської області, які перебувають у відносній безпеці. Тому я вважаю, що, ну, робиться те, що можливо. І що дуже критично, що дійсно, ну, до зимового сезону намагаються зробити ті речі, які можна зробити до зимового сезону. Мається на увазі там десь косметичний ремонт, десь там відновлення покрівель, там вікон і так далі. Тому що це, ну, суттєво для того, щоб працювали люди. Тим більше, що ще дуже важливо, що взагалі в тих регіонах, де відбудова здійснюється, ну, масштабно, мається на увазі Київська, там Чернігівська, Сумська область, в основному про Київську можна говорити, то все-таки відбудова здійснюється вже на нових засадах. Тобто, якщо школа, то це більш, скажімо, нова якісна школа з якісними укриттями, там, якщо медичний заклад, то так само. Ну, це вимоги часу, вимоги майбутнього. Тому давайте не будемо говорити про те, чи достатньо швидко, давайте будемо говорити про те, що ми маємо робити все для того, щоб це було, ну, якомога швидше. Пане Ярославе, дискусії стосовно от якої шкоди завдали нам росіяни, вони точаться постійно. Міжнародний банк говорить свою цифру, у нас ми озвучимо теж свою цифру, але росіяни постійно щодня обстрілюють наші мирні міста і села, завдаючи знову ж таки нам шалені втрати. Як ви думаєте, а якою може бути от фінальна ця цифра, яку нам буде потрібно для відбудови України? Ну, враховуючи цинічність і жорстокість росіян, враховуючи те, що вони, ну, ключова їхня мета, власне, полягає в тому, щоб завдати максимальної шкоди економіки, людям, країні, то я навіть не ризикну назвати фінальну цифру, тому що вона може бути безмежною. Ну, в розумних межах безмежною, значною. І взагалі давати будь-які оцінки достатньо важко, тому що ми практично не маємо сьогодні адекватної кваліфікованої оцінки того, що зруйновано, і скільки може коштувати відновлення в тих регіонах, в тих місцевостях, де сьогодні, які сьогодні перебувають в зоні активної війни. Тому що там руйнування, ну, вони надпотужні, і оцінок зрозуміло, що ніхто не робив. Тому, ну, існують абсолютно різні оцінки, які Київська школа економіки давали, і Мінекономіки давали, і міжнародні організації робили. І що важливо, що от на сьогоднішній день створено, і в Гаазі має розпочати роботу Європейський центр щодо обліку зруйнованого в Україні. І це вже має здійснюватися на європейських засадах, чітко контрольовано і
обґрунтовано. Чому це важливо? Тому що фактично тут йдеться про те, що це буде підстава для подальших репарацій, які має сплачувати Росія, підстава для оцінки загальної шкоди, яка завдана цими військово-воєнними злочинами Російської Федерації. І ось ця міжнародна оцінка, вона буде більш тривалою, але вона суттєвіша. Із тих оцінок, які на сьогоднішній день лунали з вуст представників уряду, то одна із крайніх оцінок, які доводилось чути, це десь порядка біля 800 мільярдів доларів для оцінки. Оцінка для відновлення. Але треба розуміти, що вартість зруйнованого і вартість відновлення все-таки різняться. Тому що відновлюємо краще, маємо відновити краще, ніж було. Тому зрозуміло, що треба говорити про те, які кошти потрібні, не оцінюючи те зношене, що десь вже було зруйновано, а те, скільки треба для того, щоб відновити функціональність шкіл, лікарень, житла і так далі. Пане Ярославе, одна із засад відбудови – це інклюзивність. Власне, радянська спадщина цього якось не передбачала. Зараз і громадські організації, і наші партнери на цьому наполягають з вашої точки зору. Потрібно це робити? І за цим контроль іде? Дуже важливе питання, і давайте просто ми уточнимо, що розуміється під інклюзивністю. Під інклюзивністю розуміється, що відбувається, по-перше, максимальне залучення громад, громадян, відповідно, яких, власне, стосується це відновлення. Тобто не лише на якомусь загальнонаціональному або міжнародному рівні визначається, що і як відновлюється, але до цього залучена максимальна кількість людей, які безпосередньо потім цим будуть користуватися. І друга частина цієї інклюзивності – це те, що максимально в ці процеси відновлення мають бути задіяні місцеві ресурси, тобто місцеві підприємства, місцеві працівники, місцеві будівельні матеріали і так далі, які потрібні для відновлення. В цьому разі ми можемо говорити про те, що відновлення буде однією з складових, відновлення інфраструктури буде однією з складових відновлення економіки як такої. Тому що це дасть економічне зростання, це дасть доходи людям, це дасть доходи до бюджету, тобто економіка почне рухатися набагато швидше, і ми набагато швидше зможемо відновити довоєнний рівень економіки і піти далі. Тому однозначно інклюзивність дуже важлива. Чи належним чином сьогодні реалізовується цей принцип? Я би сказав, що можна краще. Тому що наразі поки що немає достатньої залученості саме місцевих громад у процесі відновлення. Для цього потрібна підтримка щодо розроблення місцевих проєктів і програм відновлення. Для цього необхідна координація того, як ті ж самі місцеві там компанії, будівельні, інші виробники і так далі будуть залучені в ці процеси. Це має бути на певних таких проєктних засадах. І зрештою, можливо, що для цього мають бути певні інструменти безпосередньо прямої взаємодії між реципієнтами допомоги, тобто українськими громадами, регіонними, можливо, по крупних проєктах, і донорами, тобто тих, хто може здійснювати підтримку у фінансуванні цих проєктів, а це можуть бути в тому числі наші міжнародні партнери, це можуть бути приватні інвестори за кордону, це можуть бути європейські, загальноєвропейські або інші міжнародні програми. Ось така пряма взаємодія, вона теж буде важливою і вона, скажімо так, спростить процеси відновлення. Пане Ярославе, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.